Масована атака на Україну. Від самого ранку росіяни б'ють по всій території нашої країни, від сходу до заходу. І зараз зі мною на прямому зв'язку мій колега воєнкор Руслан Сміщук. Він перебуває в Донецькій області. І, на жаль, постійні ракетні атаки там – це щоденна реальність. Руслане, привіт! Де ворог атакував сьогодні? По чому поцілив у прифронтовій зоні? Ірино, вітаю. Ну от не скажу, на жаль, що ситуація спокійна. Скажу так, що вона традиційна і напружена. Ну от наразі в нас не працюють вже сирени сповіщення, сирени повітряної небезпеки. До цього вони працювали з самої ночі. Це, ну, така реальність, така буденність Донеччини. І, на жаль, трагічна реальність і трагічна буденність. Майже щоденні ракетні обстріли великих міст і інших населених пунктів, навіть тих, що віддалені від лінії фронту. Ну, ті міста, що можна умовно назвати тиловими. Так, майже щодня б'ють по містах Слов'янська-Костянтинівської міської агломерації. Це об'єднання чотирьох великих міст Донецької області. Слов'янська, Краматорська, Дружківки та Костянтинівки. От так сьогодні російські ракети вдарили по Слов'янську. Там, на жаль, загинуло щонайменше 4 мирних жителя. І ще щонайменше 3 людини отримали поранення вже в різних містах області. І от часто такі удари, вони знаходяться поза площиною військової логіки. Адже ракети прилітають туди, де немає жодного об'єкту військової інфраструктури, жодної одиниці озброєння і особового складу, тобто самих військових. Ну, це теж, на жаль, от така реальність. Ще гірша ситуація у містах та громадах, які або наближені до лінії фронту, або знаходяться безпосередньо на самісінькій лінії фронту. Адже туди щодня прилітають десятки і сотні, іноді навіть тисячі гарматних снарядів та ракет з систем залпового вогню. Тобто ці калібри, звісно, менше, аніж ті ракети, наприклад, що сьогодні били по Слов'янську, але їх прилітає просто значно більше. І це робить ситуацію там значно небезпечнішою. Це Бахмут, це Авдіївка, Солідарська громада. Ну, тобто ті місця, які знаходяться в зоні активних бойових дій, а вони тут продовжуються щодня. З початку широкомасштабного вторгнення з Донеччини у більш безпечні регіони поїхало більше мільйона осіб. І місцева влада постійно наголошує на тому, що люди, евакуюйтесь, не наражайте себе на небезпеку. Але от з особисто мого спостереження, в останні дні, в останні тижні люди навпаки повертаються у умовно тилові міста, тобто от людей в Краматорську, в Слов'янську, в Костянтинівці, в Дружківці стало значно більше. Ну і це попри те, що майже кожного дня прилітає і кожного тижня гинуть мирні жителі. Іноді вони гинуть день по день. Ну от така ситуація наразі тут у нас на Донеччині. Дякую, Руслане, за твою роботу. Бережи себе і колег, знімальну групу. Це був Руслан Сміщук, який зараз працює в Донецькій області.